В ефірі «Evening News». У студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Російські терористи знову обстріляли Харків. Пошкоджено низку багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Поранення отримали 19 осіб. Серед постраждалих – 4 дитини. Один чоловік загинув. Володимир Зеленський, коментуючи атаку росіян, вкотре закликав світ посприяти зміцненню української ППО. Немає і не може бути жодних раціональних пояснень, чому патріоти, яких у світі достатньо, досі не закривають небо Харкова, наголосив президент. Новий день, нові вулиці столиці затопило. Цього разу пошкодження водогону сталося на бульварі Верховної Ради в Дарницькому районі. Під водою опинилася проїжджа частина. На оприлюднених очевидцями кадрах видно, як потужний потік заливає припарковані автівки. У столичній адміністрації заявили, на жителів лівого берега може чекати зниження тиску у водопровідній мережі. Лише за цей місяць це вже третій масштабний прорив у місті. Сподіваємось, водогін у Дарниці відремонтують без хабарів, а не так, як це було раніше в Солом'янському районі. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо заступника керівника тамтешнього комунального підприємства. За асфальтування дороги біля одного з приватних будинків посадовець вимагав хабар. Півмільйона гривень. Він хотів за те, що просто виконає свою роботу. Чиновнику загрожує 3 роки за ґратами. Киянин намагався навести ракету росіян на київську телевежу. Служба безпеки України затримала завербованих ворогом агентів. Окрім телекомунікацій, під прицілом могли опинитися столична ТЕЦ та армійські підрозділи, які забезпечують охорону Генштабу ЗСУ. Щоб збирати розвіддані, один із шпигунів навіть влаштувався експедитором в компанію, що постачає харчі силам оборони. Зловмисників затримали на гарячому, коли ті стежили за потенційними цілями окупантів. За державну зраду обом загрожує довічне ув'язнення. У столиці ж нині 128 комунальних підприємств. Проте Київраді здалося, що цього недостатньо. Депутат Віталій Нестор зареєстрував пропозицію створити КП з виробництва безпілотників. І навіть устиг порахувати, міському бюджету це стане в 400 мільйонів гривень. Зараз документ на розгляді комісії. Зазначу, в Україні безпілотні комплекси вже виготовляють зо 200 компаній. Чверть із них мають дозвіл постачати вироби до війська. Цікаво, скільки б коштував дрон, вироблений на комунальному підприємстві Києва? Можливо, стільки ж, скільки збираються витратити в Голосіївському районі на саджанець одного дерева, а саме 10 тисяч гривень. КП з утримання зелених насаджень оголосило тендер, згідно з яким планує витратити на 700 дерев 7 мільйонів гривень. Мовляв, так дорого, бо дерева потрібні з добре сформованою кореневою системою. У переліку в'язи, граби, яблуні, сливи і навіть сакури. Продати Києву саджанець за 10 тисяч гривень можна до 4 квітня, тоді закінчать приймати тендерні пропозиції. Мільярд на ветеранів. Київська влада потрапила в черговий корупційний скандал, намагаючись зробити добру справу для військових. У 2023 році міський голова оголосив, що в Пущі-Водиці відремонтують Київський госпіталь ветеранів, щоб перетворити його на сучасний реабілітаційний центр. Щоб збільшити в медзакладі кількість місць із 120 до 350. Із міського спецфонду виділили 750 мільйонів гривень. Але актуальний проєкт вилився у зловживання на закупівлях. Тендери скасовували, а роботи затягли вже більш як на рік. На практиці оновлення перетворилось на капремонт приміщень, фасадів, покрівлі головного корпусу, приміщень укриття і благоустрій. Закупівлю розбили на багато дрібних тендерів. На тепер провели 10, більш як на 1,1 мільярда гривень. Усі їх виграла фірма «Абсолют Клімат», яка була єдиною учасницею. Перша заступниця голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету Лілія Пашинна ексклюзивно в ефірі Ukraine World News зазначила, що це не єдиний випадок, коли підконтрольні місту підприємства проводять тендерні закупівлі непрозоро. Тендери були роздрібнені по одному поверху. Тобто на кожен поверх окремо проводився тендер. Ця фірма, яка виграла, вона проводила ж передпроектні роботи,
Я готувала проект, тобто знала всі вимоги, які сама власне писала. І вона стала ж єдиною учасницею цього тендеру. Насправді, зловживання на тендерах наразі є така велика проблема. Ми її бачили вже по метрополітену. На підприємстві, в тому числі комунальному, створюється комісія, яка надає такий гриф ДСК. Тобто з обмеженим доступом да, інформації. І це допомагає зловживати, тобто будь-які дії, прикриваючись військовим станом, стратегічністю об'єкта, можна приховувати, на жаль. Усе ще не метро на Троєщину, але вже краще, ніж нічого. У Києві можуть відновити маршрут громадського транспорту між Троєщиною і Мінським масивом. Ці частини мегаполіса близько 10 років тому сполучав сотий автобус. Але маршрут закрили. Нині ж надумали відновити, проте, зазначають у КМДА, зробити це зможуть лише, коли повноцінно запрацює синя гілка метро. Тільки тоді в Київпастрансу з'являться вільні автобуси. Наразі ж вони дублюють маршрут закрили. Тої частини підземки. За руйнування історичної спадщини міста аж 90 тисяч гривень штрафу. На таку суму Держінспекція архітектури та містобудування покарала Києво-Могилянську академію. Нагадаю, навчальний заклад не допустив інспекторів до келій Братського монастиря. Це пам'ятка національного значення на території Могилянки. І там нині ремонт. Інспектори мали вивчити дозвільні та супровідні документи, а також пересвідчитися, що роботи відповідають проєкту. Однак адміністрація вишу відмовилась пропускати перевіряльників на свою територію і показувати їм папери. У Києві розпочався сезон весняних толок. Волонтери вже встигли прибрати на кількох локаціях у Дніпровському районі. Частішими стали урочище Горбачиха, набережна Русанівської гавані, берег уздовж Микільсько-Слобідського – Скої та затока Галера біля Жукового острова. Деяких локацій активістам навіть довелося діставатися на каяках. Кияни розповідають, за 3 години зібрали сотню мішків сміття. Пластиковим і скляним непотребом наповнили цілий КАМАЗ. А вже цієї суботи відбудеться Бойчуківська толока. Розбиратимуть завали Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Будівля навчального закладу серйозно постраждала внаслідок російської ракетної атаки 25 березня. Допомогти запрошують студентів, викладачів, випускників Академії і небайдужих киян. Міф про те, що комп'ютерні ігри не приносять жодної користі, зруйновано. В одній з найпопулярніших онлайн-ігор світу – Fortnite – з'явилася можливість прогулятися столичним Майданом Незалежності. Насамперед, ця карта благодійна. Чим більше гравець проведе на ній часу, тим більше грошей надійде на відбудову Прибузької амбулаторії на Миколаївщині. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров зазначив, ідея народилася у французьких розробників, а реалізовували її вже командою українських програмістів. Локації чарівного українського міста Трускавець поки що не стали доступними для мільйонів геймерів. Проте саме сьогодні жителі та гості міста здоров'я мали інший привід для радості. У Трускавці відгримів концерт Михайла Грицькана та Катерини Бужинської в рамках великого благодійного туру «Воля». Концерти відбулися вже від півночі до півдня, від заходу до сходу. А завтра у вас ще є шанси потрапити на концерт у Червонограді. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицькан та Катерина Бужинська зібрали понад 4 мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги! Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!